Скажіть, будь ласка, можете трошечки детальніше описати ситуацію з лісовими насадженнями Києва і Київської області? Які проблемні місця, можливо, які тварини зникли вже у нас тут в пристоличній області? І ну, взагалі, кого б ви назвали найбільшими ворогами київських лісів? Якщо брати пристоличну область, тут часто на перший план виступають саме не лісники ворогами лісу, а забудовники. Тобто в околицях Києва трохи інакша специфіка. Тобто ми всі чули про скандал навколо Коцюбинського, коли Коцюбинське захотіло свої межі розширити декілька разів, і тим самим приєднати до себе весь Київ, ну, весь ліс на заході Києва між Варшавкою, Варшавською шосе і Житомирською трасою, відповідно, і хотіли розбудувати там житлові райони. Тобто, ну, зараз ми маємо постанову Київської міської ради, яка не те, що погодила, вона висловилася за необхідність створення там. Необхідність приєднання цього лісу до Голосіївського національного парку, що може врятувати ситуацію. Тобто навколо Києва на перший план виступають саме забудовники. Але вирубка лісу також інтенсивно ведеться, зокрема, на півночі Пущі в Одесі можна побачити цілком вирублені квартали. Так само можна побачити на півдні, в районі Кочозавки, цілком вирублені квартали. Притом вирубка відбувається в межах заказника. Зокрема, Обухівський заказник, який знаходиться поруч з Обухівською трасою, там також там і лісники ліс дорубають останні старі вікові масиви. Крім того, кілька років тому з'явилося оголошення про продаж цієї землі під забудову. І тому завжди є загроза, що чергова вирубка лісу призведе до того, що на місці вирубки не буде сажати монокультуру дерев, а просто забудують це котеджем. Ось. Ну, так, в кількох словах. Я би добавив, якщо говорити у лісах бувшої зеленої зони, то що от у нас около 30 тисяч гектарів лісів, тут действительно есть большая опасность конвертации этих лесов в застройку различными частными, скажем, домами там, и это происходит. Если посмотреть дальше за зеленую зону, да, там идут интенсивные рубки, причем по всей области, скажем, может быть, за исключением, скажем, там, юго-западной части, скажем. То есть, куда вы не поедете, вы везде увидите вот эти масштабы огромные, я уже называл это район Плесецкого, там, Боярки, скажем, на север это Клавдиево, Иванков, то есть это огромная территория. А тварини якісь є у нас в цих лісах, які занесені до Червоної книги? Ну, звісно, да. Прежде всего, ну, в зоологическом понимании тварины – это не только вот там звери, да, это и птицы тоже. Поэтому, когда мы говорим о тваринах, прежде всего, это хищные птицы, да, это несколько видов, это подорники, там, змеяды и так далее. Это летучие мыши, это там, десятка-полтора видов, которые все в Красной книге, и большая часть из них связана со старыми лесами, там, где есть дупло. Это достаточно большое количество различных насекомых. Ну а сами север Киевской области, конечно, это и рысь, которая к нам заходит, скажем, с севера, и у нас в этих лесах есть вот черный айс от других. То есть на самом деле это несколько десятков видов, занесенных в Красную книгу. Это только животных, я уже не говорю о растениях. Ну, є ряд фотографій, можемо продемонструвати, скажімо, чорний лелека на гнізді, птах Червоної книги України. І ми маємо факти в Київській області, коли лісники або спеціально вирубали дерево з гніздом, для того, щоб, ну, щоб не було можливості закидати цей ліс, скажімо, щоб, ну, ось. Або вирубали всі дерева навколо і лишали одне дерево з гніздом. Але ясно, що після цього птах не буде гніздити вже тут. Ось. Ось, скажімо, велетенська вечірниця, це вид кажанів надзвичайно рідкісний, його не бачили в Україні 50 років. І ось 10 рік чи 2 роки тому знайшли в Київській області знову. Він теж в першу чергу зникає через вирубки лісів, тому що він має мешкати в старих, дуб, в старих деревах з великими дуплами. А такі дерева в першу чергу вирубаються. Але в Київській області є. Ну, жуколемір, про якого ми показували, теж він в Київській області в лісах поширений. Ну і там цілий ряд інших видів в Червоній книзі.